Вітаю, ви дивитесь ситуацію, програму про надзвичайні події в місті та області, які трапились протягом тижня. Після короткого анонсу ви дізнаєтесь. Голова СБУ вручив співробітникам у Черкасах сертифікати на квартири. У Смілі чоловік, посварившись з дружиною, облив її бензином та підпалив. Правоохоронці виявляють та затримують осіб, які займаються виготовленням і розповсюдженням наркотиків. Рятувальники нагадують про небезпеку спалювання сухої трави. На Черкащині з робочою поїздкою побував голова Служби безпеки України Василь Грицак, який відзначив кращих співробітників та вручив 18 сертифікатів на квартири. За словами Грицака, більшість тих, хто сьогодні отримує житло – учасники бойових дій, які повернулися з району проведення антитерористичної операції. В нашій роботі має бути місце обов'язково і турботі про сім'ї наших співробітників. Сьогодні дуже приємно, що під час цього робочої поїздки, робочого візиту, ми вручимо сертифікати на житло співробітникам Черкаського управління. Я вдячний і керівництву області, і особисто начальнику управління, і всім тим структурам, бізнесменам, представникам влади, співробітникам управління в Черкаській області, які долучилися до цієї роботи. У Смілі чоловік підпалив дружину через сварку. Повідомлення до поліції надійшло від працівників місцевої лікарні. Каретою швидкої до медзакладу доставили смілянку з опіками голови, тулуба та обличчя. За викликом виїхала слідчо-оперативна група. 55-річний смілянин прийшов додому на підпитку, за що жінка почала його сварити. Той почав погрожувати, що підпалить, однак господиня не сприйняла слова всерйоз. За кілька хвилин чоловік зайшов у будинок з пластиковою пляшкою, наповненою бензином, облив дружину і запалив, після чого втік з дому. Ну за що ви поругалися? За життя поругалися. Хотів себе і її. Потім просилась, пожалів з собою, збив вогонь. Пострадав дуже. Горе чоловіка добу шукали правоохоронці, а затримали в одному із готелів міста. Наразі йому оголошено про підозру, відкрите кримінальне провадження статтею 115 Кримінального кодексу України, тривають відповідні слідчі дії. Працівники Черкаського відділу поліції затримали чоловіка, який займався виготовленням наркотиків. Ним виявився неодноразово раніше судимий 48-річний черкащанин. Речові докази вилучено, направлено на дослідження та відкрито кримінальне провадження. До працівників кримінальної поліції Черкаського відділу надійшла інформація про те, що один із жителів Черкас займається виготовленням наркотиків. Під час обшуку правоохоронці виявили понад 500 грам амфетаміну, речовину зеленого кольору, схожу на марихуану, обладнання для виготовлення наркотичних засобів та фасування, інгредієнти для виготовлення психотропних речовин, предмет, зовні схожий на пістолет, кошти в сумі 2300 доларів США та 23 тисячі гривень. Ця речовина чого знаходилась у вас в тому володінні? Де ви її привіз? Привезли, а звідки? Да. Тут є місце з посадки. А навіщо? Навіщо, щоб узнати, що це таке, і потім вирішити, що знайдеться. В своїх поясненнях чоловік зізнався, що наркотики, кошти і пістолет належать йому, але те, що він займається виробництвом, заперечив. Всі речові докази вилучено та направлено на експертизу. За даним фактом відкрите кримінальне провадження статтею 307 Кримінального кодексу України. Поліцейські затримали двох осіб, які розповсюджували в Черкасах наркотики. Концентрат макової соломки, розфасований у понад 100 пробірок, правоохоронці вилучили за місцем проживання 19-річних хлопця та дівчини. Молодики діяли заздалегідь запланованою схемою. Вони не зустрічались з клієнтами, а спілкувалися виключно через СМС-переписку. Підозрювані робили по всьому місту закладки – потайні місця, куди клали пластикову пробірку, заповнену концентратом макової соломки. В подальшому від клієнта отримували на картковий рахунок певну суму та по СМС-повідомленню передавали місце знаходження вказаної пробірки. Під час обшуку за місцем проживання молодих людей правоохоронці виявили понад 100 пластикових пробірок з рідиною, ззовні схожою на концентрат макової соломки. За даним фактом відкрито кримінальне провадження статтею 307 частиною 2, що передбачає до 10 років позбавлення волі. Даним особам оголошено про підозру та обрано міру запобіжного заходу тримання під вартою. Проводяться відповідні слідчі дії.
Штик-ножі, предмети, схожі на гранати та міни правоохоронців, виявили в домоволодінні уманчанина. Вилучені речові докази направлено на експертизу, за результатами якої буде визначено остаточну кваліфікацію діям особи. Здійснюючи заходи по відпрацюванню території обслуговування, до співробітників Уманського відділу поліції надійшла оперативна інформація про можливу причетність до незаконного поводження зі зброєю місцевого жителя. Під час санкціонованого обшуку в домоволодінні зазначеної особи правоохоронці виявили ряд предметів, походження яких наразі з'ясовується. Серед вилученого 34 металевих предмети, що за своїми ознаками нагадують штик-ножі, 4 предмети зовні схожі на гранати F1, 2 предмети, що нагадують артилерійські міни, а також запчастини до вогнепальної зброї. Все купив через інтернет, як виходить, як колекціонна річ, або муляжить. Так. Купляв так. А для чого купляв? Для річної колекції. Для колекції? Ну, так. Да. За попередньою кваліфікацією, відомості внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України. За результатом експертизи буде надано остаточну юридичну кваліфікацію діям особи. Слідство триває. 10 березня о 17:50 до чорнобаївських рятувальників із села Першотравневе надійшло повідомлення про пожежу в будівлі колишньої ферми на території ТОВ «Першотравневе». Для ліквідації пожежі на місце події залучилися співробітники 6-го державного пожежно-рятувального посту, а також у відповідності до плану залучення сил та засобів, пожежна техніка та волонтери місцевих пожежних команд села Старий Коврай та добровільної пожежної команди села Васютинці. Спільними зусиллями пожежу було повністю ліквідовано. Причиною пожежі стало необережне поводження з вогнем при спалюванні сухої трави. У Золотоноші під час ліквідації пожежі рятувальники виявили тіло загиблої жінки. О 3-й годині ночі 13 березня виникла пожежа в житловому будинку по провулку МТСівський. Сусіди, які побачили дим, що виходив з вікна будинку, одразу зателефонували до служби порятунку 101. На ліквідацію пожежі оперативно прибув черговий караул місцевої пожежно-рятувальної частини, який повністю ліквідував загоряння. Під час проведення розвідки в одній із кімнат будинку бійці ДСНС виявили тіло жінки. Наразі особа загиблої встановлюється. За попередніми даними, причиною пожежі стала необережність під час куріння. Рятувальники продовжують ліквідовувати пожежі сухої трави та очерету. Так, на відкритій території вулиці Семеренківської виникла пожежа сухої трави, яка ще до прибуття на місце події пожежного розрахунку встигла поширитися на поруч розташований металевий вагончик. Пожежу оперативно ліквідував черговий караул 1-ї державної пожежно-рятувальної частини, який оперативно прибув на місце події. Ще 4 пожежі сухої трави та очерету в обласному центрі черкаські рятувальники ліквідували на проспекті Хіміків, вулицях Дахнівський, Академіка Корольова та Смілянський в районі Литовища. Загалом вогонь встиг пройти по сухій траві площу понад 6 гектарів. Ще 2 пожежі сухої трави рятувальниками було ліквідовано на відкритій території дачного кооперативу «Журбинка» в селі Ятранівка Уманського району та селах Кропивна Золотоніського району і Дирдин Городищенського району. Причиною всіх пожеж стала необережність громадян під час поводження з вогнем. Цього тижня відбулись профілактичні відпрацювання серед громадян про небезпеку спалювання сухої трави в Канівському, Звенигородському, Чорнобаївському, Городищенському районах та місті Черкаси. Під час спілкування з місцевими жителями рятувальники наголосили на небезпеці розведення вогнищ на відкритих територіях та під час прибирання на присадибних ділянках, випалювання рослинності та сміття. Також інспектори ДСНС звернули увагу громадян на небезпеці виявлення вибухонебезпечних предметів минулих війн. Під час профілактичного відпрацювання громадянам вручили листівки з правилами безпеки життєдіяльності, а також розмістили їх на інформаційних дошках. Співробітники служби порятунки нагадують людям про небезпеку розведення вогнищ на відкритих територіях та під час прибирання присадибних ділянок, випалювання сухої трави та сміття. Рятувальники особливо наголошують на необхідності суворого дотримання правил безпеки під час відвідування лісових масивів, адже порушення елементарних правил пожежної безпеки може стати причиною масштабних пожеж та трагічних наслідків. Шановні громадяни, якщо ви помітили загоряння в лісах на відкритих територіях, негайно телефонуйте за номером 101. З настанням теплої сухої погоди в області значно збільшилась кількість пожеж у природних екосистемах. Управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Черкаській області звертається до громадян. Не спалюйте суху траву та сміття у вітряну погоду. Розпалюючи багаття, не залишайте його без нагляду. Перебуваючи на відпочинку в лісі, обмежте користування відкритим вогнем.
У випадку пожежі не зволікайте. Телефонуйте 101. 11 березня близько 4-ї години патрульним надійшов виклик на вулицю Сумгаїцьку про те, що автомобіль «Мерседес», припаркований біля нічного клубу з порушенням правил, заважає іншим учасникам дорожнього руху. Щойно прибув черговий екіпаж, як автомобіль порушника почав від'їжджати з місця стоянки. Подавши звуковий сигнал разом з увімкненим червоним проблисковим маячком, поліцейські спробували зупинити транспортний засіб, однак, проігнорувавши вимоги, водій додав швидкості. Наздогнали порушника-втікача на вулиці 30-річчя Перемоги. За кермом була жінка. При спілкуванні з нею охоронці порядку виявили ознаки алкогольного сп'яніння. 29-річну водійку освідували в наркодиспансері, де результат перевірки показав 1,2% проміле. На жінку склали протокол за частиною 1 статті 130, статті 122.2 та винесли постанову за частиною 1 статті 122 Кодексу України про адміністративні порушення. Черкаські патрульні продовжують відвідувати школи міста. Вартові порядку і далі працюють з дітьми, розуміючи всю важливість просвітницько-профілактичних заходів. На початку березня черкаські патрульні побували з повчальними бесідами в загальноосвітніх закладах номер 31, номер 21, 25, гімназії номер 1 та школі номер 20. А також відвідали Черкаський інститут банківської справи. Для початкових класів шкільні офіцери обрали тему «Поведінка в ситуаціях, коли загубився, заблукав» і 10 головних правил безпеки. А ось із старшокласниками говорили на більш серйозні теми – протидія булінгу, наркотики та закон, поліція та громада. Лекції проводились у формі діалогу, окрім того, все супроводжувалось презентаціями. Для учнів початкової школи інспектори залишили у подарунок плакати з тематики безпеки дорожнього руху, а також розмальовки «Твоя особиста безпека». На цьому все. Я бажаю вам вдалих і, головне, безпечних вихідних. До наступної зустрічі у програмі «Ситуація» на телеканалі «Рось».